Вітаю, шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Тривалий час був відсутній в інфопросторі, отак от наочно, тому що дуже багато роботи, весна, формування спроможної мережі медичних закладів і переформатування комунального підприємства «Водоканал», запуск додаткових сил для комунального підприємства «Тараща благоустрій» і таке інше. Зайнятість зумовила те, що в соціальних мережах активно не з'являюся. І не з'являвся так само я і на минулому тижні, в силу того, що перебував у відрядженні декілька днів, відвідав форум по енергоефективності та відновленню України, відразу по поверненню з відрядження вирушив на схід до наших хлопців. І, чесно кажучи, не мав ні бажання, ні часу, ні сил для того, щоб моніторити, що ж там відбувається в соціальній мережі. Але на одну із публікацій не міг не відреагувати, тому як по поверненню, вчора повернувся додому, виїхав в місто і відразу мене почали засипати питаннями, а що ж за автомобіль, власне, ти купуєш на міську раду? Це буде твій службовий автомобіль? І таке інше. Не відразу, скажу так, зрозумів, в чому справа, тому, думаю, розберусь. І от сьогодні, коли закінчився робочий день, я більше години після роботи підписував відповіді на 33 запити, і це тільки за минулий тиждень, білоцерківського активіста, автора і адміністратора групи «Таращанська правда». І думаю, що сяду, розберусь і поясню, власне, вам, що ж за такий таємний автомобіль знахабнілий мер собі вирішив купити. Дану ситуацію опублікував, як я вже зазначив, мешканець Білої Церкви, якому не байдужа доля Таращанщини, який абсолютно безкоштовно, безкорисно і керуючись виключно бажанням покращити життя в громаді, вже більше року активно працює в публічному просторі по дискредитації місцевої влади на місцях. Почалося це все після того, коли ми оголосили збір одноденного заробітку з працівників Таращанської міської ради, відразу полетіла справа про вчинення міським головою кримінального правопорушення, незаконне вимагання грошей. В рамках цього кримінального провадження були допитані волонтери, яким працівники міської ради і комунальних підприємств передавали кошти. Люди, скажімо так, зазнали деяких незручностей, тому що допит у слідчого не всім подобається. І зрештою, в подальшому даний збір було зірвано. Довго задавався питанням, хто ж може бути зацікавлений в тому, щоб зірвати збір коштів для потреб Збройних сил. Я думаю, кожен із вас відповідь може дати на це питання самостійно. Потім даний білоцерківець дещо стих, заострення в нього відбуваються восени та навесні. От, власне, от ця весна не стала виключенням. Зараз ми спостерігаємо за активністю сторінки публічної «Таращанська правда». І ми на собі, працівники Таращанської міської ради та її структурних підрозділів, тони макулатури змушені і безліч часу змушені витрачати на те, щоб відповідати на запити даного громадянина. Але, власне, що ж за автомобіль? Так, дійсно, Таращанська міська рада оголосила тендер, закупівлю на придбання легкового автомобіля сумою 477 тисяч, і ми вбачаємо, що це має бути автомобіль Cherry Tiggo, білого кольору. Зараз поясню, чому саме китайський кросовер білого кольору. Думаю, хтось із вас вже здогадався. Автівка ця для мера? Ні. Я, прийшовши на посаду Таращанської міської ради, з першого дня відмовився від водія, який був на той час в міській раді, та від службового автомобіля. Автівка передана на відділ житлово-комунального господарства, використовується на виїзди комісій і таке інше. Міський же ж голова з першого дня використовує власний транспорт, заправляється, тобто слово автомобіль, власним коштом. Відрядження, робочі поїздки, чи це Київ, чи Біла Церква, чи навіть в Польщу я їздив на своєму автомобілі, це все відбувається за мій власний рахунок. Жодного разу не користувався послугами водія та жодного разу не їздив на службовому автомобілі. Аналогічна ситуація із усім керівництвом Таращанської міської ради. Ні заступники, ні керуючі справи, ні начальники відділів не мають службового автомобіля. Однак є службові автомобілі, водії в комунальних підприємствах. Головний лікар має водія та має транспорт, відділ освіти, Тараща тепломережа, комунальне підприємство і ряд інших, але це не відноситься до суті справа.
Що ж за автомобіль купує Трощанська міська рада? Пояснюю. На початку 2022 року Трощанська міська рада уклала меморандум з головним управлінням Національної поліції в Київській області про запуск проекту «Поліцейський офіцер громади». Станом на сьогодні станція «Поліцейський офіцер громади» створена в селі Лука. За домовленістю Трощанська міська рада взяла на себе зобов'язання забезпечити поліцейського офіцера громади службовим авто. В подальшому при формуванні решти 6 станцій офіцерів громади службовими автомобілями їх буде забезпечувати головне управління Національної поліції в Київській області. Зазвичай в інших громадах це проходить наступним чином. Міська рада передає грошову субвенцію на головне управління Національної поліції і Нацпол потім централізовано закуповує автомобілі та передає їх на офіцерів громади. Ми вирішили інакше з депутатами, тому що все-таки це запуск проєкту, і ніхто не впевнений, що даний проєкт запрацює. Тому, щоб вберегти гроші громади, ми прийняли рішення, що придбавати автомобіль буде саме Трощанська міська рада. Після придбання автомобіля цей автомобіль буде передано в користування офіцера громади. У випадку, якщо ця ж реформа не запрацює, автомобіль залишається у власності громади. 23 березня на сесії Трощанської міської ради було прийнято рішення про внесення змін до програми «Безпека громади». І, власне, були передбачені ці кошти в розмірі 477 тисяч гривень на придбання автомобіля для офіцера громади. Чи знав білоцерківець про дану закупівлю, як вона проходить? Так, як дана людина володіє абсолютно усіма аспектами роботи міської ради, 100% знав. Для чого тоді було роздувати в мережі такий фурор, подавати петицію на сайті Трощанської міської ради, от пости робити. Міська рада мочить по повній, вони закуповують легковий автомобіль. Ви взагалі з глузду з'їхали там. Народ, голосуйте за петицію, бо це вже якась вакханалія. Скоріше за все, це банальний вкид для звичайного пересічного мешканця громади, який не буде вдаватись в подробиці, що ж за автомобіль. По факту автомобіль придбаває міська рада, керує міською радою міський голова. І знову ж таки, звернувши увагу на те, що відбувається, людина систематично акцентує увагу на тих речах, які потім використовує для того, щоб дискредитувати владу. Так, згідно теорії білоцерківського активіста, і дерева в Тараші почали зрізати саме його, за його активності. Тому, наперед забігаючи, хочу усім мешканцям громади, білоцерківцю, донести, що, можливо, через деякий час з'явиться петиція про те, що Трощанська міська рада повинна закупити, для прикладу, екскаватор GCB. Чи Трощанська міська рада повинна провести тендер на закупівлю сміттєвоза та сміттєвих баків європейського зразка, які потім розставити по селах громади. Тому, друзі, ідучи наперед, скажу, що дані закупівлі вже оголошені, і ми закуповуємо GCB, закуповуємо для потреб Тараща благоустрою, закуповуємо сміттєвоз, закуповуємо європейські сміттєві баки для їх подальшого встановлення по селах громади і централізованого вивезення сміття. Крім того, Таращанська міська рада, знову ж таки забігаючи наперед, купує власну котельню для Таращанської центральної лікарні. Крім того, Таращанська міська рада планує перевести комунальне підприємство «Тараща тепломережа» на альтернативні види палива. Це дасть змогу знизити собівартість тепла, яке надає комунальне підприємство «Тараща тепломережа», і тим самим дати можливість даному підприємству заробляти кошти. Крім того, саме зараз ми почали реформу комунального підприємства «Тараща водоканал», і вже в найближчому майбутньому хочемо розпочати роботи по заміні 47 кілометрів трубопроводу в місті Тараща. Так само увага білоцерківця загострюється на поганому стані доріг.
Знаю, сам їжджу власним автомобілем по дорогах громади і хочу пояснити наступне. За минулий рік жодного ремонту доріг міської ради не проводилось. І пов'язано це виключно з 590-ю постановою та проблемами фінансування казначейства. Станом на сьогодні Таращанська міська рада чекає, допоки запустяться заводи, які виготовляють спеціальну емульсію для ремонту доріг. І власним автомобілем ми будемо ремонтувати дороги населених пунктів. Капітального ж ремонту доріг не буде, тому що, знову ж таки, 590 постанова, яка обмежує фінансування капітальних видатків на наступний рік. Якщо мова йде про дороги між населеними пунктами, я нагадую, що це дороги не міської ради, і вони це дороги обласного значення і державного, і підрядники там зовсім інші. Таращанська міська рада не може виділяти кошти на ремонт цих доріг. Водночас Таращанська міська рада неодноразово зверталась до служби автомобільних доріг України. Спільно з поліцією неодноразово ми фіксували вибоїни і поганий якісний стан доріг та направляли відповідні документи у відповідні департаменти профільні та до Національної поліції. Відповіді отримували, і вказано, що дані недоліки по цих дорогах будуть усунуті при наявному фінансуванні. Тому можна писати, можна закидувати міську раду запитами, але на стан доріг між населеними пунктами це не вплине. Що стосується населених пунктів, ми будемо максимально намагатись відремонтувати дороги як в місті Тараща, так і по селах громади. Тому, друзі, давайте навчимось думати, аналізувати і не вестись на дешеві провокації по типу «мер купує для себе автівку». Мені дуже прикро, що активісти з Білої Церкви намагаються зробити дурнями мешканців нашої громади. Тому, друзі, побіжу допідписувати запити для активіста з Білої Церкви, адміністратора групи «Таращанська правда», і продовжу працювати. А ми тим часом віримо в Збройні Сили України і в швидшу перемогу. Слава Україні!